Якщо температура перевищує 37 градусів, то вони проводять повторне дослідження, температурний скринінг, і якщо воно підтверджується, то вони тоді людей відправляють на самоізоляцію. Якщо ми бачимо, медпрацівники бачать, що у людини є всі ознаки ОРВІ, висока температура більш 38 градусів, то для таких людей ми будемо викликати медичні бригади, які будуть брати змиви, якщо це потрібно.